акційні товари, кредитні договори, подарункові послуги та страховки. Нам часто пропонують це по телефону. Але як представники різних установ дізнаються наші телефонні номери? Та як захиститися від набридливих пропозицій? Спочатку давайте розберемося, що ж таке персональні дані. Це комплекс інформації, яка ідентифікує чи юридичну, чи фізичну особу. Паспортні дані, ідентифікаційний код, дата народження, свідоцтво про народження, цивільний стан тієї чи іншої особи, фізичної я маю на увазі. Персональні дані ми самі надаємо у багатьох закладах – лікарнях, банках, державних установах, а також даємо згоду на їх обробку. Підписуючи будь-який договір цивільного правового характеру, за умовчанням чи за власним бажанням ми залишаємо згоду на зберігання чи обробку персональних даних. Але як же ці всі дані потрапляють до організацій, в яких ми не залишали інформації про себе? Саме їх представники потім так вперто телефонують і проштовхують свої товари та послуги. Або умисні дії фізичної особи, яка передає, або ж продає шахрайським методом ці персональні дані. Або ж кіберзлочинці, які в електронному вигляді за допомогою комунікаційних систем, інтернет-мережі, так би мовити, викрадають ці персональні дані. Викрадають, а потім спокійнісінько продають контакти в інтернеті. Шукаю. І одразу ж знаходжу сайт, де бази контактів на будь-який смак. Бази контактів мобільних телефонів, бази контактів лікарів тощо. І заявка на покупку. Але ж насправді навіть збирання особистих даних протизаконно. За скоєння щодо приватного порушення приватного життя передбачена дані з Кримінальним кодексом України. Це 182 стаття. Санкція, яку передбачає максимальне ув'язнення до 5 років. Тож, якщо ви виявили такий витік ваших персональних даних, потрібно звертатися до правоохоронних органів. Але, на жаль, спіймати злочинців, які поцупили інформацію, буде дуже важко. Якщо ви глянете в реєстрі досудових розслідувань, судових справ по виявленню шахрайства, по захисту персональних даних, практично немає. Тому що, якщо ви навіть виплили, як ви доведете, що вони виплили від пенсійного фонду, чи це від СНАПу, чи це від міськради, чи це від якогось банку? Це нереально довести. Коли зловили за руку, людина перекидає ваші дані без вашої згоди, тоді да. Отже, захистити свої персональні дані, на жаль, в часи загальної діджиталізації практично неможливо. Але є професійна порада. Потрібно мінімізувати надання персональних даних. Бо відповідальність за зберігання несе той суб'єкт, який їх отримав ці персональні дані.